Всім привіт! Сьогодні будемо готувати дуже і дуже смачні грибочки. У мене це маслята, ми їх збирали в лісі, вони виходять дуже і дуже смачні мариновані. Тут і такі поменші, і побільші, але всі молоденькі. Саме найскладніше в цьому рецепті – це почистити маслята, готувати їх не складно. Під капелюшком гриба підчіпляємо цю шкірочку, вона дуже добре злазить, маслянисті ця шкірка. Один момент, що в жодному разі не треба мити гриби ці перед тим, як їх чистити. Того, що вони стануть такі слизькі, що їх дуже важко буде чистити. Ця шкірочка добре злізла, такий біленький грибочок виходить. Зачищаємо ніжку і відрізаємо корінчик. Так повторюємо з усіма грибами. Більші я відклала, щоб посмажити, а менші будемо консервувати. Їх треба дуже і дуже ретельно помити. Може, і разів 10 вам прийдеться від всього піску. Промиваєте, зливаєте, а потім маленькі я лишаю так, а великі розрізаю навпіл або й на 4 частини, якщо дуже великі. В киплячу воду додаю трохи солі і висипаю сюди гриби. Гриби будуть варитися двічі по 15 хвилин після закипання. Як закиплять? 15 хвилин прокипіли, злили, промили і знову їх вкинули в кип'ячу воду. І так повторюємо двічі. Після двох разів у нас ось такі виходять грибочки. Вони трохи зменшились в розмірі. Вкладаю їх в іншу ємність, в якій мені зручно буде контролювати об'єм, щоб знати потім, скільки банок мені використовувати. Додаю сюди водичку, додаю цукор і додаю сіль одразу. Також зразу додаю оцет. Робити ми будемо грибочки стерилізаційним способом, мені так зручніше на даний момент, щоб контролювати кількість. Після цього перемішали все і починаємо розкладати спеції по банках. Першим у мене йде по зонтику гвоздики, далі додаємо чорний перець, духм'яного перцю по горошині на півлітрову банку, суха гірчиця, можна мелену, але тоді розсіл буде більш мутний, і кінзи я додаю трішки. Треба порізати слайсами часник і додаю по одному лавровому листочку. Ось такий список спецій. Розливаємо грибочки по банках, заливаємо зверху розсолом, щоб вийшли повні, прикриваємо просто зверху кришками, на дно кастрюлі кладемо якусь тряпочку або рушничок, ставимо банки наверх, щоб вони не тарахтіли, і стерилізуємо 20 хвилин після закипання, після чого туго закрити кришки або законсервувати, гарно закутати на ніч. Я рекомендую їх відкрити зимою, злити цей розсіл, додати трошки рослинної олії, цибульки і, може, крапельку оцту. І вийдуть у вас найсмачніші мариновані грибочки. Я думаю, вам сподобається даний рецепт. А з вами, друзі, як завжди, був Кекс. До нових зустрічей! Па-па!